Денис родом із Рівненщини. У війську служить вже третій рік. Контракт підписав у 19. Зізнається, попри юний вік, не хотів відсиджуватися вдома, коли в країні йде війна. Я вважаю, що всім треба віддавати долг. Тобто кожен повинен там служити. Ну і все не так, як там навіть на строчку не хочуть йти, ховаються. Я думаю, що всі потрібно, щоб всі служили. Зараз Дмитро разом із побратимами тримає оборону Троїцького на Луганщині. Тут вояки зібрали колекцію хвостовиків, відмін та снарядів. Цими боєприпасами ще тиждень тому окупанти обстрілювали позиції українських захисників. Це приходи, подарки від наших так називаємо колишніх братів, нарушений Мінським соглашенням 120-ї міни, СПГ-9, осколочний снаряд, противотанковий заряд, ну, в основному осколочний і 120-ї міни. Щоправда, всередині травня обстріли припинилися. З розвідданими на ворожих позиціях відбулася ротація. Туди зайшли інженерні підрозділи та одразу взялися укріплювати лінію оборони. Ми періодично наблюдаємо інженерні роботи на їх позиції. Можливо, це обусловлено тим, що противник укріпляється для дальніших якихось своїх дій. Чути де-не-де, що там підривають, що вони щось працюють. Вчора було чути, вони щось підривали, тобто вони капаються. Поки що відносно тихо, армійці теж не втрачають часу. Вдосконалюють власні позиції. Робити це нелегко, бо під ногами не земля, а сланець. Ми копаємо тобто для себе, щоб почувати себе більш безпечно, в безпеці. Кіркою, лопатою, чим же можна копати? Кувалдою. Чим глибше, тим краще. На такому ґрунті весною посадили городину. Нині вже смакують свіжою зеленню. Так, ця городина вкусніє, коли свою. Пішов, вийшов, нарвав. Кінза, укроп, петрушка, чеснок, лук, щавель, морковка, огурці. Крім того, щоб підтримати бойовий дух, на позиціях нині працюють військові психологи. Перевіряють рівень стресовитривалості бійців на передовій. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.